Вітаю! В ефірі студія «На репортері». Мене звати Ігор Ісенка. І сьогодні ми поговоримо на коронавірусні теми. У гостях у нас виконуючий обов'язків директора міського департаменту охорони здоров'я Левон Нікогасян. Вітаю вас! Вітаю! Отож, перше питання. З 15 листопада в Одесі почали вакцинувати дітей від 12 років. Станом на сьогодні, коли вже минуло декілька тижнів такої активної дитячої вакцинації, чи користується попитом імунізація серед дітей? Так, дійсно, з 15 листопада почалась вакцинація дітей віком від 12 років. Якщо до цього терміну вакцинація дітей була при загрозі здоров'я, чи дитина виїжджала за границю на навчання, то сьогодні любий діточок може вакцинуватися у наших дитячих лікарнях. Створені кабінети вакцинальні для вакцинації від коронавірусу. Хочу нагадати, що вакцинація від коронавірусу дітям тільки вакциною Pfizer. На сьогодні, на понеділок, на ранок було провакциновано 610 дітей від коронавірусу вже двома дозами. Тобто вакцинація йде активним ходом і користується вона взагалі попитом серед батьків, чи дозволяють вони? Без дозвілу батьків дитина не може сама прийти і сказати, що хоче пройти вакцинацію, обов'язково приходить з родичами і вони пишуть згоду на вакцинацію. Також нещодавно взагалі у світі виявили новий штам коронавірусу. Взагалі, яка загроза того, що він зовсім скоро може з'явитися в Україні, в Одесі, адже потік туристів не зменшується? Потік туристів не зменшується. Цей вірус прийшов до стран Європи з Африки, і ми знаємо, що на сьогоднішній день закрите авіасполучення з африканськими странами, і скоро може цей вірус і прийти до нашої країни. Але хочу сказати, що це в корені свого, це коронавірус. І тому наші лікарні готові для лікування цього штаму або штампу Дельта. Ці штампи характеризуються більшою контагіозністю і більшою скоростю кількістю пацієнтів, які з'являються і реєструються з ковідом. Тому потрібно нашим громадянам знати, що на сьогоднішній день є єдина таблетка від коронавірусу – це вакцинація. І вже доказано, що новий вірус, що штам Дельта, якщо ви вакцинований, ви можете захворіти, а нові хворіють у легкій формі. Вже зачепили тему одеських лікарень. У якому стані вони зараз знаходяться, яка завантаженість, чи вистачає кисню усім кисневозалежним пацієнтам? Адже на сьогоднішній день дійсно останні декілька тижнів є вільні ліжка у наших ковідних лікарнях. І на сьогоднішній ранок біля 500 вільних ліжок було у наших ковідних лікарнях. Але не потрібно нашим громадянам заспокоїтися, їм не потрібно знати кількість ліжок. Є вони в наявності, нема. Є апарати ШВЛ, немає їх, потрібно знати одне – іти вакцинуватися. Все. А стосовно вакцинації, чи не падають темпи? Адже якщо спостерігати за статистикою, то вже протягом десь приблизно 3 тижнів у нас в регіоні, у цілому, не тільки в Одесі, більш-менш стабільна ситуація з захворюваністю, цифри приблизно однакові щодоби. Чи збільшуються темпи вакцинації, чи люди продовжують йти та вакцинуватися? Так, дійсно, ми за листопад місяць, у нас темпи вакцинації збільшилися. Якщо в жовтні місяці ми зробили по місту Одеса близько 209 тисяч вакцинацій, то за листопад місяць на сьогоднішній ранок ми вже зробили 210 тисяч вакцинацій, сьогоднішнім днем буде ще більше, тому ми бачимо, що в листопаді місяці саме велика кількість вакцинацій ми зробили по місту Одеса, але де і грудень місяць, і наші центри вакцинації будуть працювати
працювати і будуть працювати і на Великдень, і будуть працювати на новорічні свята. Тому кожен громадянин повинен зрозуміти, що потрібно пройти вакцинацію, привести своїх родичів, привести своїх близьких і захистити їх всіх. Також нещодавно, декілька тижнів тому, або ні, мені здається, на минулому тижні, Кабінет міністрів України ухвалив нові карантинні обмеження, які почнуть діяти вже з 6 грудня. Чи готове місто до таких більш жорстких обмежень? Та як взагалі реагує Департамент охорони здоров'я міста Одеської області? Чи будуть перевірятися дотримання цих правил? Ну, їх будуть перевіряти, дотримання цих правил будуть перевіряти не департамент, охорони здоров'я, а будуть перевіряти правоохоронні органи. Тому наші громадяни повинні зрозуміти, що сьогодні пріоритет тільки вакцинованим громадянам. І це дуже справедливо. І ми бачимо зараз по європейським країнам, де у Австрії всі громадяни повинні проходити вакцинацію. В Німеччині також всі громадяни повинні проходити вакцинацію. Тому і в нашій країні на сьогоднішній день пріоритет для громадян, які пройдуть два етапи вакцинації. Тому що ми повинні зрозуміти, що на сьогоднішній день ми повинні захистити, бо не вистачить коїк ні в одній лікарні. Якщо ми навіть шпиталь розвернемо, не вистачить коїк, якщо кожен громадянин не буде думати про те, що повинні захищатися не тільки вакцинація, а носіння маски, соблюдати дистанцію, мити руки як можна частіше. Тому це такі методи, щоб захистити самого себе. Попереду новорічні свята, чи планується, я впевнений, що більшість людей якраз перед цим періодом почнуть йти та вакцинуватися. Чи планується відкриття нових пунктів вакцинації, де люди також зможуть отримати щеплення? На сьогоднішній день працюють 12 пунктів щеплення масової вакцинації, які працюють кожного дня. На вихідні дні вони працюють з 9-ї години до 20-ї години, тому пунктів щеплення вистачає по місту. Працюють мобільні бригади, які можуть приїхати на підприємство. Тому головне – це, щоб кожен громадянин захотів пройти вакцинацію. І наостанок, Міністерство охорони здоров'я нещодавно оновило список регіонів, у яких досі діє червоний рівень епіднебезпеки. Одеська область, Одеса у цілому продовжує у ньому знаходитись. Особисто ваша думка, як скоро ми з неї вийдемо, чи вийдемо ми взагалі з неї до нового року? Це не може бути моєї особистої думки, це приймає рішення Міністерства охорони здоров'я. Як тільки Міністерство охорони здоров'я прийме рішення зняти з нас червону зону, ми зразу будемо розуміти, що у нас вже червона зона закінчилася. Тому я не маю думки, коли. Це приймає рішення Міністерства охорони здоров'я. А взагалі нашими темпами, судячи за завантаженістю ліжок, за кількістю нових хворих? Судячи з цього, то ближайші дні або неділя, і ми уйдемо з красної зони. Також діє ряд обмежень, які є і у помаранчевій зоні, і у жовтій. Новорічні свята, як ви вважаєте, одесити також зустрічатимуть з обмеженнями чи можливо? Буде красна зона, не буде красна зона, обмеження вже будуть, це зрозуміло, і обмеження будуть для тих, хто не пройшов вакцинацію. А для тих громадян, які пройшли вакцинацію, ніяких обмежень нема, ходьте до ресторанів, до кафе, до кінотеатрів, у магазини, торгівельні центри і тому ніяких обмежень для громадян, які захистили себе, ніяких немає. Дякую вам, Левоне, за цю чудову розмову. А я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми обговорювали питання на коронавірусну тему. В гостях у нас був виконувач обов'язків директора міського департаменту охорони здоров'я Левон Нікогасян. З вами працював Ігор Ісенко. До нових зустрічей.